Люди пишуть, що з нею сталося? Після 40 таке буває. Мені вже 45. І нічого страшного. Кажуть, гормони винуваті. Хай собі бушують ті гормони. Кому вони так мішають? Що вам не нравиться? Я сама рішаю, які в мене там гормони, що вони роблять, бо мої гормони, понімаєте? Не можуть успокоїтися. Ви знаєте, скільки в мене женіхов? 20-річних. І пишуть ті жінки мені, які переживають за своїх синів. А ще переживають, що будуть моєю свекрухою. І хто кого? Ну я ж старша.